В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2:37:19 книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Синочку мій єдиний! Єдиний! Бідолаха, втратити єдиного сина. Мало того, що чоловік помер, то тепер ще й син. Як вона тепер житиме? Таке горе, таке горе. Що це у вас відбувається? Бачиш цю жінку? Вона вже давно вдовіла. О, тут ще єдиний син помер. Як вона тепер житиме, невідомо. Хто буде її утримувати? Таке горе, таке горе. Не плач. Юначе, кажу тобі, встань. Що зі мною? Мамо, чому ти плачеш? Синочку, любий. Господи, дякую тобі. Це чудо! Слава тобі, Господи! Це Господь! Він прийшов до свого народу! Ти чого? Усе ж добре. Та я від радості. Від радості теж плачуть. Точно, мама Віки теж плакала. Так от, повертаюся я з роботи. Привіт! Ти чому так гірко плачеш? Я... Ну, заспокойся, витри сльози. Ну, от і добре. А тепер розповідай, що трапилось? Розумієте, я з мамою, татом і братами приїхали в гості. Тут живуть наші родичі. Спочатку ми гуляли. Гуляли, а потім я задивилася на... Хотіла подзвонити мамі, а мобілка і гаманець усе загубила. Як я доїду додому? Заспокойся. Зараз щось придумаємо. Пам'ятаєш номер маминого телефону? Так. Кажи. Усе добре? Угу. Давай відвезу тебе до твоїх рідних. Дуже вам дякую.
це Тамара. Якби не вона, не знаю, що б я робила. Дякуємо. Ви дуже добра. Добре, що все так закінчилося. Добре, шкода тільки, що нам вже час іти. Вже? Ну чому? Давай, вже ранок.